Проект про те, щоб збільшити верхній порог, він на сьогоднішній день розглядається, балакають, що буде до 70, можливо, так? Наступне питання – судимості. По судимостям теж є питання. Тобто, якщо людина судима, не знята судимість, то на сьогоднішній день такі обмеження. Якщо він підсилює свій строк, то вважається знята судимість? Я не чую. Що означає не знята судимість? Не знята судимість? Ну, це якщо людина була судима за якісь злочини, і на сьогоднішній день там термін там... Якщо вона відсиділа свій термін, вона вважається, що в неї нема судимості. Ну, там ще є якийсь термін, а зараз я судимим не був, тому не знаю, який термін. Інвалідність враховується? Значить, ну, судячи з того, що заявив працівник бригади, то є певний перелік, з якими інвалідностями може брати. Які це групи? Перші, другі чи як? Ну, я там просто, я не знаю, там, які треба...